ківі є національним символом Нової Зеландії. Стоп, інший ківі. Хоча саме на честь пташки, на яку подібний цей фрукт, його й назвали. Нова Зеландія, до речі, є найбільшим у світі експортером ківі. Виростити екзотичну рослину можливо і в Україні. Ви можете зробити це навіть у себе вдома. Потрібно взяти пластикову коробочку, підійде одноразовий контейнер для їжі. У нижній частині в кожному куті робимо отвори і насипаємо шар піску. Далі наповнюємо ємність землею, трохи більше, ніж наполовину. Змочуємо ґрунт водою. Тепер розрізаємо ківі та виймаємо насіння. Робимо це доти, доки вистачить терпіння. Розкладаємо насіння на серветці, щоб воно підсохло. Тим часом посипаємо ґрунт піском. Тепер кожну насінину обережно кладемо на землю із відстанню в 1-2 см одна від одної. Щоб збільшити шанси вдалого пророщення пагонів, радимо зробити ще й запасну посадкову ємність. Накриваємо контейнери кришками і ставимо у тепле місце. Через місяць-півтора мають з'явитися паростки. Із таких міні-тепличок їх можна розселити у окремі горщики. Потім можна у подальшому можна за таким же принципом висадити цю рослину у землю. Туди додається також пісок, невелика кількість торфу, так би мовити, для підгодовування, і добре поливається. Але бажано все-таки цю рослину якомога довше протримати у тепличних умовах. Якщо ця рослина живе у квартирі, їй потрібно створити особливі умови, тобто волога, тепло, світло. У теплу пору року рослина може жити на балконі, бажано на заскленому. Чим сприятливіші будуть умови, тим швидше ківі ростиме. За рік може набрати до 1,5 метра у висоту.